Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас 12 травня. Я хочу поділитися з вами інформацією про абрикос. На дане число 12 травня він має такий стан розвитку. Гілячки можете бачити по 25 сантиметрів, деякі є і довші. І саме зараз дуже добре виломувати дичкуни чи вовчки, які нам не подобаються, щоб менше різати сікатором. От ми бачимо гілку, дуже сильно росте, тому що на цьому дереві дуже мало плодів. І це стосується всіх сортів абрикоса. Я маю на увазі, що в даний час дуже хорошо виломувати. От гілка. У нас вона закладена, має горизонтальний на зовнішній сторону, не всередину крони. А є отакі вовчки. Він вже має 30 см. Його дуже добре виламати, щоб він не заважав. О, будь ласка, дивіться. 30 сантиметрів. Сильний ріст через те, що мало плодів. І так всі, які вам не подобаються, дивитеся і виломуєте. От, буде перекривати гілка гілку. Також виломуємо, дуже гарно виломується. Так само, дивіться. От росте, прямо в центр крони. Так само беремо легенько, не спішимо, в одну сміло і в другу сторону, і виламали. І так само виламали. От я, погано видно, сучок заміщення робив. Зрізав я на заміщення, пустило три гиляки. От одну в цю сторону, друга в ту сторону гілка. А третя поверх гілки. Мені ця заважає. Гілка дуже гарно видно, що вона йде на гілку. Виломали її. Тепер в мене залишається ця гілка. Тут вільне місце для неї. І ця гілка. От. Тут теж вільне місце. Того року цей абрикос дуже померз. Дуже. Тут так само, дивіться, був зрізаний на пеньочок. Виломали. Це, що всередину крони от йде. Виломали. А тут у нас дві гілки. Дві гілки. От видно, одна і друга. Ми вставляємо яка краще. От, все. І от у нас є пеньочок і гілка. От. Пеньочок і гілка, яка буде гарно розвиватися. Сильний ріст абрикоса той, який не має завязі, не має плодів. От, будь ласка, весь. Тут плодів нема, де не де, одинокі. І він зараз почне дуже сильно рости. Треба стримувати як можна. От виломуємо, дивіться, я так роблю. Всі повиломував. Ці, що догори йдуть, всередину крони. Бо це тут буде таке зарощення, що буквально за тиждень-два. Не взнаєте це все. От у нас є гілка. Я буду вже стимулювати на наступний рік цю гілку, щоб сформувати на наступний рік галуження. От один, а два абрикоска. І все. Більше нема. От один. От тут дуже добре видно, як воно поросло.
От іде гілка. І вона починає сильно рости. Всі гілячки, які нам зайві, йдуть всередину крони, перехрещуються. Зараз дуже добре повиривати. Будь ласка, дивіться, як гарно видно. От був зріз. От був зріз. І є в нас. Мало бути плодове галуження. Ну, не заклалось плодами. Тут же зразу ростові. Їх потрібно виломати, бо якщо ми не виломаємо, то тоді ми не дамо ради. Воно за тиждень-два заросте по метру. От був зріз. Можна ще так. Такий варіант. От гілячка. З неї йде дві. Зараз її можна одну виломати. Без проблем виломали, залишили одну. І так проходимо кругом і дивимося. Там на тих абрикосах, де є плоди, росту такого не буде. Того року абрикоси не плодоносили, заросли, повиростали. Будь ласка, попробуй стримай його, цей абрикос. Дуже і дуже важко. От ранній абрикос на 12 травня має такі плоди. Також їх пару штучок. Раз, два, три. Все. І тут ще два. Тепер ціле літо треба стримувати рост. От дивіться, був зрізаний на заміщення. Що нам потрібно зробити? За іменно цей час, коли легко виломується. Ми дивимося, яку нам треба ставити. Сама краща у нас гілка ося. Має вже 25 см довжиною. Тоді нічого не заважає, нема ніяких ні гіляк, ні галузин, нічого. А все остальне, цей ліс, ми змушені виламати. Сміло не боятися. Ну я ще залишу, напевно, і цю дві лишу. Так. Ці в нас не ростові. Я їх виломувати не буду. От ще одну цю, яка догори. Все, я тут із цього пеньочка залишаю одну гілочку сюди, росту, а другу цю в сторону. І так пройдуся, кругом передивлюся. Тут куди не подивись, то треба працювати і працювати. Зараз я покажу ранні сорта. Ранні сорта абрикоси. От заклалися вони, мають плоди. Цього абрикоса росту немає такого сильного, бо всю силу буде віддавати плодам. Де не де. От, будь ласка, тут іде всередину. Повиломували. Не спішимо. Дуже акуратно потрібно. Так само і ці, що от всередину. А ця з плодами. Цю не будемо виломувати. От іде. Луження. І тут маємо плоди. Під вагою плодів гілка нагнеться. І рост ще затупиться дужче. От такий ранній сорт із плодами. Я хотів показати, що ріст, приріст вже не такий гілок. От іще ранній сорт. Має теж декілька тільки плодів. Молоденький, він знов піде в рост. Буде мати силу, сильну силу росту. А ранні стримуються. Давайте ще раз покажу на одному. От був, гілка йшла до гори. Я не міг її стримати. Я натягнув нитку. Опустив гілку і зробив тут зріз. Зараз ми це все виломуємо сміло.
цю залишу, хай буде. От і ще ці, що всередину, в центр крони. Будь ласка, можете бачити, є в нас гілка, відведена від крони, вся закладена плодами. Під вагою плодів гілка нагнеться, і сила росту затухне, слабшує. На ранніх сортах є, слава Богу, плоди, маємо зав'язь, будемо надіятися, що буде урожай. Не знаю, як буде із пізнішими сортами. Дасть Бог миру, буду знімати відео. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім мирного неба. Слава Україні!